ключи не забыть. Мы полетели. Жопа молния. Молния жопа близко, которая росла в крыше с носом помаранчевый дюк. Вышел кубатуру. И вышел свои навыки на всем мотоцикле. Антон. Раз, два. Оце перекладочки. Просто на місці його прикрутити до кожного конуса. Раз, підйом, два, підйом. Перекладочка на розгончі. Розкручується в велике коло. Їдемо, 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 тягнемо, тягнемо. Влітаємо на розворот. Отлично. Ех, на ту сторону, да, на ту сторону, на ту сторону. Давай, що, секундочку, вправимо, вправимо, хороший. Джамхані катаються, всі знають про те, що ріків зайвим не буває, да, тому що пошкрядені навіть маленькі ожоги через косточку, поїзд неприємна штука, тому так би краще впав в екіпі, трепнувся і пішов, і потім будеш, щоб два-три не виживає. Тим часом Антон вилітає просто на фініш, і стоп, і хвилина 40.05.